Дякую, що ви запрошуєте. Вітаю всіх присутніх. В довгій інформації щодо проблем. Це стосується і органів державної влади. Дуже часто мені коли ядерних установ, коли це стосується атак на органи, спостерігаємо активізацію протистояння не тільки на східному фронті і на початку цього. Багато інших прикладів, в тому числі і ті, які сьогодні ми будемо. Проти України, яка була прийнята президентом, затверджена Радою національної безпеки, була написана президентом другого приказу. І був створений центр за задумом, за стратегією. Це завдання, що є перед нами. Я сподіваюся, що ми з вами здатні його реалізувати. Які передачі, що ми повинні реалізувати саме в найближчий час?